Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально просто зараз про ядерну безпеку в Україні. На скайп-зв'язку і зі мною експерт із багаторічним досвідом, атомник, який займався ліквідацією катастрофи на атомній станції в Чорнобильській зоні, адже був головним інженером цієї станції з травня 1986 року. Вже в незалежній Україні був експертом державного підприємства «Енергоатом» та провідним атомником, який займався і, зокрема, створенням законів, за якими зараз і працює атомна сфера України. Це Микола Штейнберг. Вітаю вас! Доброго дня. Радий вас чути. Мені можу розказати, напевно, і для глядачів, що порадили вас ваші колеги з України, аби ви безпосередньо розповіли про те, що зараз коїться із атомною енергетикою в нашій державі, чи є вона в безпеці і чи не під загрозою від російських окупантів. Як ви загалом оцінюєте цю ситуацію? Вопрос вы поставили слишком большой и обширный. Ну, если так, дуже узагальнено, згодом перейдемо вже до деталей. Да, я постараюсь два момента. Ну, первое. Никогда, никакими документами, никакими законами, никакими международными соглашениями не оговаривалось возможность обеспечения безопасности атомных станций в условиях войны. Это вы должны прекрасно понимать. Потому что при современном вооружении построить атомную станцию, которая в состоянии выдержать удары современного оружия, в принципе невозможно. Это первый момент. И второй момент – это обеспечение безопасности силами персонала в процессе работы самого объекта, самой атомной станции. В этом отношении ребята на станциях, насколько я знаю, все делают. Даже в условиях, когда они находятся под угрозой танковых пушек, автоматчиков и так далее. Эта станция, ребята, работает и понимают всю сложность ситуации, в том числе и жертвы уже были. А то же касается в целом ситуации, нет, сегодня о безопасности говорить нельзя. Любой шальной снаряд, ракета, самолет, все что угодно, прилетит в одно из мест атомных станций, которые чувствительны. С точки зрения безопасности, будем иметь очень большие проблемы. Это реалии, и люди должны это понимать. Давайте розпочнемо, напевно, із тих об'єктів, які зараз є діючими, захоплені в Україні поки що, на жаль, окупантами. Це Запорізька атомна електростанція в місті Енергодар і зона Чорнобильської атомної електростанції. Які загрози тут є? Одна із цих станцій, Запорізька, далі продовжує свою роботу, і Укренерго стверджує, що повністю ця станція підконтрольна українському управлінню, а ось в зоні Чорнобильської зараз є небезпека із ядерними відходами. Ну, давайте почнемо з Чорнобильської АЕС. З точки зрения потенціальної опасності, яка существує на діючих станціях, звісно, там менше. З іншої сторони, це огромне кількість відходів. В Чорнобильській зоні кожен квадратний метр – це відход. То есть вы шевелите ту же землю, сильный ветер и так далее, все это поднимается, пыль, пожары, лесов и так далее. На Чернобыльской АЭС сегодня два крупнейших хранилища отработанного ядерного топлива. Если, конечно, заниматься обстрелом этих хранилищ, то может быть и большие проблемы. Ну и самая главная проблема, с моей точки зрения, сегодня, когда у вас нет электроэнергии и периодически прекращается ее подача, у вас же не работает ни одна система пожаротушения. Ни на самой станции, ни в городе, ни в окружающей, так сказать, природе, в лесах и так далее. В этом проблема. Хотя с точки зрения глобального воздействия, она, конечно, меньше, чем неприятности на действующих станциях. И второй момент. Ну, правда, вот позавчера там часть персонала заменили, а фактически 23-22 дня люди работали без подмены, без перерыва. Кормили их, насколько я знаю, один раз в день. Ну и психологически жить в тюрьме бетонной, там же спать, ну, можете себе представить эту обстановку. Запорожская станция действующая, там проблемы, с моей точки зрения, потенциально значительно выше.
топливо горячее, реактор работает на мощности. И плюс психологическая нагрузка, да, станция выполняет диспетчерские распоряжения энергосистемы Украины, руководят станцией наши специалисты, но работать под долом автоматов, под воздействием, так сказать, когда тебя направляют танковые пушки, я тоже понимаю, не очень приятно. Плюс, насколько я понимаю, там нарушен нормальный режим жизни. Кто-то уже без семей, то есть семьи где-то эвакуировались и так далее. Все это сказывается. Ну и плюс никто не останавливал действия российских бандитов по всей территории станции. Если у них ошибаются ракеты, может лететь на 2-3 километра в сторону, но куда стреляют, вообще плохо понятно. То есть весь потенциал опасности, он есть сконцентрирован там. Ми неодноразово в новинах чули про те, що справді, так як ви кажете, енергоживлення ось цих реакторів, воно було порушене, тому що були знищені лінії електропередач. Чому так важливо все ж таки надавати електрику, в тому числі і для зони відчуження? Для зони відчуження це, прежде всього, важливо з точки зору пожежної безпеки, обезпечити роботу пожежних систем, ну і життєдіяльність, кормити, воду и так далее. А на станции нужно, не забыли, 11-й год, авария на АЭС Фукусима. Основная причина аварии – это ее обесточение, потеря внешнего энергоснабжения и разрушение внутренней системы энергоснабжения. Кстати говоря, для того, чтобы станцию вывести из строя, совсем не обязательно попадать снарядами в реакторную установку, в турбинный зал и так далее. Достаточно вывести систему энергоснабжения из строя. Чи загрожує якась небезпека безпосередньо тим реакторам, які зараз знаходяться на ЧАЕС, незважаючи на те, що вони відключені? Це перший, другий і третій реактор. Ні, перший, другий, третій реактор без топлива. Топливо вивезено давно. Воно знаходиться в хранилищі номер один. І зараз воно старе, зроблене по старим нормативам і так далі. І зараз перевозиться це топливо в нове хранилище сухе, где не требуется охлаждение водой, но вся эта работа сейчас прекратилась. Вот. А в старых хранилищах около 20 тысяч сборок топливных. Угу. Ну ось, власне, про ось це охолодження безпосередньо я теж читав у засобах масової інформації, що вкрай необхідно подавати електрику, аби тримати холодною воду, яка охолоджує оці всі ядерні відходи. Якщо раптом все ж на довгий період ця система охолодження залишиться без електрики, що буде відбуватися із оцими відходами? Ну, я не знаю последних данных по отчетам безопасности, я уже давно не работаю на станции, но я полагаю, поскольку уже больше 20 лет топливо расхоложено, то быстрых процессов там не будет с точки зрения разогрева. Там это требуется даже не неделя, а может быть 2-3 месяца. Там есть другие проблемы. У вас, если исчезает вентиляция пространства над бассейнами, где выдерживается топливо, там будет... может происходить накопление водорода за счет радиолиза воды под действием облучения. Ну, конкретных данных я, к сожалению, не знаю, расчетных. Какие концентрации могут быть достигнуты, сколько времени и так далее. Эта проблема существует. Тобто, ось цей водород, він може накопичитися і, відповідно, призвести до руйнування цього охолодження, правильно? Да, совершенно верно. Ви ж помните красиві взриви на Фукусімі і так далі. І ви кажете, що частина все ж таки відходів зберігається вже в сухому, новому сховищі ядерних відходів. Воно більш безпечне? Так, звісно, воно більш безпечне, краще захищено, там і бетону багато, і конструкцій захисту. Але якщо вести сознательно обстріл його, так сказати, снарядами або бомбити, то теж можна отримати великі неприємності. Угу. Я зрозумів. Тобто на ЧАЕС головна небезпека – це від ядерних відходів, які можуть піднімати пил в зв'язку із проведенням військових дій. А як бути в Енергодарі? Так само із повідомлень офіційних, з міської ради Енергодара і зі ЗМІ стало відомо буквально там тиждень тому, що російські рашисти зривали боєприпаси просто поряд із першим енергоблоком поблизу руїн навчального центру. Як це може зашкодити роботі реактора і чи є дійсно подібні вибухи небезпечними?
Любые действия на станции, не санкционированные штатным регламентом, штатными инструкциями, они всегда опасны. А использование взрывоопасных предметов, там, не разорвавшихся снарядов, мин, я не знаю, что там есть на территории станции, их подрыв, но оно выходит за рамки вообще любого здравого размышления. Мысли. Самое главное, самое печальное другое, что этим занимаются специалисты, ну, скажем так, бывшие наши коллеги, я их коллегами уже не могу назвать, мрази, которые предали дело ядерной безопасности, творят то, что ну, нормальной голове не укладывается. Сам енергоблок в будь-якому випадку він захищений і знаходиться суттєво глибше за великою кількістю бетону. І до нього там снаряд якийсь чи ще щось, я сподіваюся, ні в якому разі не долетить, але якщо буде пошкоджена зовнішня ось ця бетонна оболонка, яку зазвичай ми можемо бачити десь на фотографіях, на відео ззовні сам блок, чи це може зашкодити його роботі? Ну вот немножко ошибка и у вас, и защитная оболочка предназначена прежде всего для того, чтобы радиоактивные продукты в случае нарушения внутри реактора установки, чтобы они не вышли за ее пределы в окружающую среду. Она же выполняет функцию защиты реактора в случае падения самолета. Там разные блоки, разные расчеты, на разные самолеты рассчитаны у нас, за границей, новые, старые и так далее. Но все то, что вокруг станции, то, что, о чем я вам говорю, все системы охлаждения, системы энергообеспечения, они находятся в этих внешних сооружениях, внешних зданиях. Совсем не обязательно пробивать оболочку, чтобы вызвать серьезную аварию на станции. Это тоже надо понимать. Оболочка выдерживает, я еще раз говорю, там целый ряд типов самолетов, но она не может противостоять, так сказать, направленному удару пушек или ракет. Еще раз для себя просто поймите. Несовместимые боевые действия и ядерная безопасность. Это две абсолютно несовместимые вещи. Поэтому ни в каких нормативах, ни в каких правилах, ни в нашей стране, ни в других странах мира, ни в международных соглашениях, ни в конвенциях и так далее, вопрос совместимости оружия и атомные электростанции вообще никогда не рассматривается и не рассматривался. Я зрозумів вас і почув. Я сподіваюся, що це почують і, так як ви сказали, вже ваші не колеги, які займаються подібними діями в Енергодарі на Запорізькій атомній електростанції. Окрім того, далі в Україні продовжує працювати ще Рівненська, Хмельницька і Южноукраїнська атомні енергостанції. Вони працюють, я так розумію, в нормі і далі продовжують забезпечити людей електрикою. Ну, они работают, нет вопросов, но над ними летают самолеты, летают ракеты. Падать могут, сознательно или случайно. Война, еще раз повторю, война и ядерная энергетика несовместимые вещи. Коли говорять про мирний атом і безпосередньо про працівників, які працюють у цій сфері, то завжди кажуть про безпеку і їхній якісний моральний стан. Зокрема, про те, що ви розповідали, що 23 дні близько того на ЧАЕС не давали змінюватися працівникам. Те ж саме відбувалося і на Енергодарі, декілька змін підряд. Чи може ось така ситуація, якийсь негатив, який все ж таки зберігається у зв'язку із війною, впливати на моральний стан працівників, які керують атомними станціями? Ну, звісно, впливає. Ну, як він може не впливати? Ну, все-таки на станції працюють люди, не воєнні. Ну, у них друга задача. Звісно, впливає на психологію. У багатьох, мабуть, сім'ї вже покинули, уїхали куди-то, там, везли дітей і так далі. Це все впливає на людей. На психологію чоловіка. Чоловік є чоловік. Он не рожден для того, чтобы его держать под мушкой пистолет или автомат. Ось, ще наступне. Про безпосередньо людей, які зараз користуються енергетикою. Як ви оцінюєте крок України, яка нещодавно приєдналася до єдиної енергетичної системи Європи? Наскільки це важливо для нашої енергетичної безпеки? Це треба було зробити 20 років назад.
Однако нас больше занимались откатами, прикатами и так далее. Все это можно было сделать давно, очень давно. Чому це важливо для нас? Дело в том, что, во-первых, мы подсоединяемся к колоссальной энергосистеме, которая достаточно гибкая, имеет большие запасы в случае чрезвычайных ситуаций. Это раз. Во-вторых, проблема нашей энергетики украинской, у нас очень небольшой процент регулирующих мощностей. Имея мощные атомные блоки, у нас не хватает мощностей для поддержания чистоты и мощности. Это такая компенсирующая, могучая, так сказать, подушка, которая является энергосистемой Европы. Это благо для энергосистемы. Мы помогаем им в нужный момент, они помогают нам. А вот это важный шаг, его надо было делать только 20 лет тому назад. Вот эта подушка, про которую вы говорите, это, насколько я понимаю, тепловые электростанции. Ну почему? Там и атомных станций более 100. Но с точки зрения регулирующих мощностей, да, у них возможности больше, чем у нас. Якщо розглядати вже питання на майбутнє, чи дозволить подібний союз нам продавати українську електрику за кордон, адже перед ось цим повномасштабним вторгненням Росії в Україну говорили про те, що, зокрема, на Хмельницькій атомній планують будувати нові реактори? Ну, давайте про нові поки ставимо в стороні. У нас желаючих много строить новые, они хотят доводить дома старые. Значит, я еще раз говорю, у нас избыток мощностей на сегодняшний день. Ну так, чтобы вы понимали, мы сегодня производим, потребляем электроэнергии процентов на 30-35 меньше, чем в 90-м году. А мощности есть. Вот, поэтому синхронизация с Европой сейчас открыла нам путь продажи электроэнергии туда. Будет избыток, будем продавать. Будет не хватать, будем брать. Ну, это энергетический баланс. Это нормальная каждодневная работа. Раньше мы работали только через остров, где у нас, так сказать, одна электростанция построена так лет 60-70 тому назад тепловая. Сейчас вся энергетика Украины может участвовать в этой работе. Ну, другое дело, что сейчас война, не до этого. Дякую вам, що ви зв'язалися із нами. Я бажаю успіхів у вашій роботі вже так віддалено і сподіваюся на вашу підтримку для України та за кордоном. Держіться, головне, будьте спокійні, повинна бути холодна голова. Держіться. Ми побідемо все одно. Слава Україні! Героям слава! Я нагадаю, що у нас на зв'язку був Микола Штейнберг, атомник, який займався ліквідацією катастрофи у Чорнобилі, є експертом багатьох державних структур України і приймав участь у написанні багатьох законодавчих ініціатив. Залишайтеся із 12-м каналом, аби отримувати лише достовірну інформацію. І до зустрічі!